сьогоднішній захід, який проходить на базі Національної академії Державної прикордонної служби, це тематичний інструкторський методичний семінар «Кузня захисників України» по тематиці індивідуальна підготовка бійця на сучасному досвіду, тому що і я, і мої колеги, багато хто ми учасники бойових дій і маємо певну підготовку. Тому ми ділимося своїми знаннями з іншими нашими колегами, для того, щоб вони мали певний досвід і могли правильно підготовлювати нашу молодь, яка б уже реально підготовлена могла йти до служби. Буде розроблена програма національно-патріотичного виховання обласна, я сподіваюся, яка буде дасть змогу нам дійсно виростити тих людей, які є патріотами, є тими людьми, які не говорять, а щось роблять для того, щоб покращити наше життя.